Співпраця між нашою областю і Чеським краєм Височина триває уже 10 років. Коли Чехія вступила до Євросоюзу, останній виділив країні чималу фінансову підтримку. Тоді у керівництва Чеського краю виникла ідея допомогти біднішим державам. Пропонувались громади для співпраці від Африки до українського Львова. Та в результаті було надано перевагу Закарпаттю. То є бувша Підкарпатська Русь, ви розумієте. За Першої Республіки одна із складових Першої Чехословацької Республіки. І тому, що тут є, так сказати, є корені, є слід чехів. Офіційне рішення було прийнято у 2007 році, а угода про співпрацю підписана буквально через рік. Було також створено благодійний фонд «Віза» під спільні українсько-чеські проекти. Директор цього фонду каже, є певні принципи відбору об'єктів. Об'єкти – це гірські райони, це райони, пов'язані з чеською історією, культурою. І реконструюються садики, школи, в основному це соціальна інфраструктура або інфраструктура, яка повертає нам чеську історію. Загалом за 10-річний період спільно здійснено понад 80 культурно-освітніх, гуманітарних та інвестиційних програм на суму понад 50 мільйонів гривень. Окрім цього, налагоджена співпраця із шкіл Закарпаття, із школами краю Височина і університетів. Співпрацюють між собою міста, співпрацюють між собою школи напряму. Що ж за нашу ціль було? Тобто дати поштовх, дати іскру, а щоб люди працювали. Цьогоріч до складу делегації увійшли сенатор парламенту Чехії, гетьман краю Височина та члени благодійного фонду «Віза». Найперше гості відвідали ЗОШ 1-3 ступенів номер 1, побудовану під час Першої Чехословацької республіки. Там у рамках співпраці було проведено заміну вікон по всій будівлі і реконструйовано систему опалення, що дало змогу поліпшити умови навчання для 570 дітей. Працюємо над тим, у нас вже виготовлено проект, щоб розпочати ремонт покрівлі або даху. Думаємо, сьогодні мене гетьман запевнив, що теж буде докладно зусиль, щоб наша співпраця продовжувалася і ми працювали далі. Юні свалявці залюбки вивчають чеську мову, а вже згодом видиматимуть шанс за бажанням навчатися у вузах Чехії та здобувати європейську освіту. Діти демонстрували знання чеської, розповідали вірші та співали. Мені дуже подобається те, що почалося вивчати мова. Це важливо. Важливо, тому що воно практично допоможе нашим закарпатським дітям вибрати дорогу життя через вузи Чехії. У Соймах на Міжгірщині успішно реалізували проект з капітального ремонту корпусу номер 2 школи під НВК. Класи затишні, сучасні, педагоги і діти щасливі. Відтак делегація відправилася в одне з найбільших сіл на Закарпатті – Колочаву. Там вони оглянули проект співпраці, медичний заклад, спілкувалися з керівництвом місцевої школи. Школи, де офіційно викладають чеську мову в рамках навчального плану, та поклали квіти до пам'ятника Івану Ольбрехту. Фельдшерсько-акушерський пункт у селі Колочава – один із перших проєктів, реалізованих у рамках співпраці. Сьогодні ми побачили, що ФАП функціонує, а працівники медзакладу дуже вдячні за таку допомогу. Потім гості відвідали музей під відкритим небом «Старе село», а там для поважної делегації провели екскурсію і відтворили один день із життя села періоду Чехословаччини. Загалом же чеським друзям на Закарпатті дуже подобається. Якби нам тут не подобалося, ми б 10 років не їздили сюди і не допомагали. Сенатор Чех, який на момент створення партнерства був гетьманом краю Височина, каже, намагатиметься робити усе, аби співпраця і надалі тривала. До сьогодні депутати знають все, що зробили, скільки грошей виділено, а тому й не бачать причин для припинення співпраці. На 2017 рік уже намічено реалізувати більше 10 спільних інвестиційних проєктів загальною кошторисною вартістю понад 10 мільйонів гривень.